вшанування світлої пам'яті, стійкості та героїчного подвигу воїнів, колегів під час виконання бойових дій, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання. Дякую. А ми продовжуємо і розпочинаємо сутички за третє місце. На КЛМБ запрошується Данило Корів, Київська область, і Антон Краснянський, Київ. Ну що, друзі, бронзові фінали. Попереду, отже, перші медальні поєдинки на чемпіонаті України серед спортсменів до 23 років. Вагова категорія до 55 кілограмів. Антон Краснянський проти Данила Корєва. Ось таке протистояння двох молодих спортсменів на цьому турнірі. Ну і, звичайно ж, дуже цікаво. Буду спостерігати, як вони будуть себе сьогодні поводити на килимі. Ну і перший бал одразу ж заробляє Корєв, виштовхуючи свого суперника за килим. Отже, Данило відкриває рахунок у цій сутичці. 1-0. Антон Краснянський, який представляє Олімпійський фаховий коледж імені Івана Піддубного, тренується він у колишнього головного тренера національної збірної України Сергія Андрієва. Неодноразовий учасник чемпіонатів України U17 та U20. Молодий хлопчина, 2006 року народження. Що стосується його суперника Данила Корєєва, то Данило, звичайно, зі своїм досвідом може похвалитися перед своїм суперником на чемпіонаті України у 21-му році, що відбувся у Черкасах. Він тоді посів п'яту сходинку у ваговій категорії до 55 кілограмів. Звичайно ж, серед дорослих. Але на інших всеукраїнських престижних змаганнях він так не підбирався до п'єдесталу пошани. Ну і зараз першого ставлять до партера. Саме Краснянського. Ну, є змога у Корєєва все ж таки збільшити свою перевагу, переворот на кат вибити тазом. Ну, 2 бали заробляє Корєєв. Рахунок стає вже 3-0. І ось тут потрібно відстояти Краснянському. Адже перевага може ще збільшитись. Антон, забирай руку. Так, вибачаю, вже 4-0. Так, за пасивність покарали Краснянського, бал дали ще Корєєву, ну і таким чином рахунок вже 4-0. Давай, на користь давай, борця у червоному тріко. Ну, ось тут бачимо, поки що нічого не може запропонувати своєму суперникові Краснянський. Чекають борці завершення першого періоду цього поєдинку. Ще раз нагадаю, це перший бронзовий фінал у цій ваговій категорії. Давай, работай, работай. Антон, забирай, забирай, продергивай его. Вот так, забирай. Обидва, до речі, поступилися. Що забирай? Опять же забирай, вот так. У попередніх сутичках фіналістам, ну, звичайно ж, хто вперше дивиться греко-римську боротьбу чи взагалі спортивну боротьбу, то якщо спортсмен, який доходить до фіналу, дає змогу втішатися своїм суперником. Давай, давай. Руки, роботи. Ну і саме Корєєв та Краснянський програли господару турніру Івану Стефанському, який буде боротися у фіналі проти Миколи Гаврійчкіна. Дуже цікавий поєдинок на нас очікує, але зараз не про це. Тож завершення першого періоду цього поєдинку. Данило Корєєв проти Антона Краснянського. Поки що впевнено
і комфортна перевага на боці саме Данила. Курєву секундує Дмитро Пікалов, старший тренер спортивного клубу «Криківщина». Ну і гадаю, що він може бути задоволеним своїм підопічним. Ну що, друзі, все готово до початку другого періоду цього поєдинку. Ще раз нагадаю, перший бронзовий фінал у вазі до 55 кілограмів на чемпіонаті України Ю-23. Данило Корієв проти Антона Краснянського. Одразу ж активно розпочинає Краснянський. Потрібно заробляти активність, потрібно, щоб його суперника поставили до партера. І саме це намагається зробити зараз Краснянський. Але не так все просто у сутичці проти Корієва. З'єднався. Одразу ж Краснянський зайшов у петлю, але потім одразу ж розірвав захват. І тут спроба від Курєєва. Намагався перевести свого суперника до партера і заробити ще 2 бали. Данило, але не вдалося. Тут вчасно зреагував на атаку свого суперника Краснянський. Ну і все ж таки заробляє пасив для Курєєва. Ну і перший пал для себе. 1-4, скоротше, відставання від свого опонента Краснянський. Ну і зараз потрібно, звичайно ж, відстояти Корєєв. Давай. Налаштовується Краснянський, зауваження тут від рефері, що потрібно пошвидше вже вийти нагору. Захват за груди від Краснянського, намагатиметься катити за груди саме Краснянський, але бачимо, одразу ж стирає захват свого суперника Курєєв. Ну і таким чином Данило не дає жодного шансу своєму суперникові здобути бали в партері. Давай, Антон, потерпіть. Але і захват від Краснянського не був міцним. Ну і тому все легко було для Данила у цій ситуації. Потрібно ось тут стійці вже шукати прийом Краснянському. Ну, зараз намагатиметься це робити, показують нам Сергія Андрієва. Давай. Забирай, пішов. Антон, продергивай. Забирай. Ще одно хвилюється Сергій Львович за свого підопічного. Адже його спортсмен поки що програє у цьому бронзовому фіналі. Зав'язав ручку свого суперника зараз Курєєв. Ну і не ризикує у цій ситуації Данило. Адже ось не дуже переконлива перевага. Так, 3 бали, лише 1 4-бальна дія, і Краснянський вже попереду. Тому і не ризикує Курєєв, впевнено перемагаючи у цьому бронзовому фіналі. І зараз проба була з рукою головою, бачимо, ризикнув, але, звичайно, там захвата не було у Краснянського. Але і сил, таке враження вже немає у Антона. Корєв нічого не дає зробити своєму суперникові. Трохи більше хвилини залишається до завершення цього поєдинку. Антон, пішов, прийом. Тут бачимо, як же впіймав свого суперника на контратанці, зробив переведення, ще й накат, 2 бали, ну і ще 2 бали, ну і на цьому можна вже завершувати цю сутичку. Одразу ж дуже швидко 6 балів поспіль набрав Корєєв. Ну і таким чином рахунок 10-1 у цьому поєдинку. Чиста технічна перемога на боці Данила Корєєва, який стає бронзовим призером чемпіонату України Ю-23 у вазі до 55 кілограмів.
Філем Б запрошується Марко Волошин, Донецьк, і Едуард Стрільчук, Івано-Франківськ. Ну що, друзі, поєдинок за третє місце у вазі до 60 кілограмів. Марко Волошин, представник Донеччини, проти Едуарда Стрільчука, спортсмена з Івано-Франківщини. Ось таке цікаве протистояння, до речі. Добре. Марко Волошин, який здобував нагороди і на континентальних першостях. Ну і проти нього бронзовий призер чемпіонату Європи U23 Едуард Стрільчук. Дуже активно розпочали цей поєдинок хлопці. Зараз Волошин не віддає центр і одразу ж намагався зробити переведення. Стрільчук впіймавши свого суперника, але поки що нічого не вдалося у цій ситуації Едуарду. Спокійно поки що контролює свого суперника Стрільчук. До речі, який вигравав чемпіонат України серед спортсменів до 23 років, але у вазі до 55 кілограмів. І саме у цій ваговій категорії він ставав призером чемпіонату Європи. Зараз першого до парту розставлять саме Волошина. Перший бал здобуває Стрільчук. Плотно! Плотно! Плотно до кінця! Ми бачимо просто для Едуарда переворот на кат. Два бали для Стрільчука. Ну і вже рахунок стає 3-0. На користь вихованця Долинської школи боротьби, який тривалий час, до речі, займався своєю спортивною кар'єрою саме у місті Тернопіль. Тренувався під керівництвом Віталія Ліщинського. Зараз рив у Стрільчука, намагався зробити вертушку Едуард, але нічого не вдалося. До речі, Стрільчук дуже досвідчений спортсмен, неодноразовий учасник і дорослих чемпіонатів України. Звичайно, досвід просто шалений. Марко Волошин, який вигравав українську першість минулого року, але у віковій категорії U20. Ну і в іншій вазі боровся Волошин до 55 кілограмів. Зараз зайшов у петлю Марко, але одразу ж розірвав захват Волошин. Не ризикнув нічого робити за 47 секунд до завершення першого періоду цього поєдинку. Ось тут ледь не провалив свого суперника. Ледь не знайшов, мабуть, ще два бали, якщо б ось так висмикнув ще й на себе Стрільчук, ну і забіг назад, об залізобетонні два бали для Едуарда. Але не ризикнув представник Івано-Франківщини. 20 секунд! Акуратно, Едік! Доведи тут підказують Стрільчуку, що не так багато часу залишається до завершення цього поєдинку, ну і потрібно бути обережніше. Адже можна пропустити від Волошина будь-що. Ну, завершуючи час, таким чином, перший період 3-0 на користь Едуарда Стрільчука. Ну що, друзі, розпочався другий період поєдинку між Стрільчуком та Волошиним. Рахунок 3-0 на користь Едуарда. Ну, зараз підказує, що потрібно шанувати Стрільчуку, і все ж таки забирає захват з рукою головою Стрільчук, але підіймається дуже швидко зараз Волошин.
Ну і поки що важкувато. Марко нічого не може запропонувати своєму суперникові Волошин. Фізично потужний стрільчук. Ну і поки що Волошин не може знайти ключ до захисту свого суперника. І тут попередження до секундантів одного з борців, а саме до секундантів Едуарда Стрільчука. Один бал заробляє зараз Марко Волошин. Заробляє за активність, ну і ставлять до партера саме Стрільчука, рахунок 1-3. Ось так скоротив відставання від свого суперника зараз. Волошин. Ну і потрібно зараз стирати захват, звичайно ж. Стрільчуку, і це йому підказують його секунданти Захар Бартків, саме він у куточку Стрільчука, ну нічого не вдається зараз Волошину. Таким чином нічого не здобуває Марко. Відстояв Стрільчук. І ну і стійка, друзі. Нічого не вдалося зробити Волошину. Ну і звичайно ж тут стійці потрібно шукати прийом Марко. Подивимося, як з цією задачею впорається Волошин. Поки ще раз нагадаю, у 23-му році був віце-чемпіоном Європи серед спортсменів до 20 років. Звичайно, талановитий спортсмен, але зараз йому дуже важко боротися у нові для себе вагові категорії, ось до 60 кілограмів, і нічого не може запропонувати Стрільчуку. Ось так в петлі спокійно контролює свого суперника Едуард. Ну і, до речі, обидва борці програли. Богдану Грішину, фіналісту турніру, який за золото буде боротися з Євгеном Поковбою. Ще одне цікаве протистояння, ще один цікавий фінал на нас очікує, друзі. А ми продовжимо дивитися бронзові поєдинки за участю найсильніших борців нашої країни. Що тут медичний тайм-аут? Таке враження, тут кровотеча відкрилася на обличчі у кого? У Волошина чи у Стрільчука? Чесно кажучи, поки що не бачу, але так, саме у Марко Волошина, ну і лікар вже на килимі. Мабуть, губу розбив Волошин. Ні, все ж таки ніс, і одразу ж тут чекують над Волошиним. Нагадаю, що тут без жодних проблем, ну і Марко спокійно продовжить цей поєдинок. А поки в нас пауза, нагадаю, що ці хлопці розпочинали свій шлях на турнірі з кваліфікації. Волошин виграв у Євгена Чебанова, Едуард Стрільчук переміг Артура Гербича, далі Стрільчук виграв одноклубника, свого одноклубника у Захара Бартківа з рахунком 5-0, не залишивши жодного шансу своєму опонентові. Ну і в півфіналі Едуард програв Грішину. Але на стадії 1/4 Марко Волошин саме програв Богданові. Ну і таким чином Грішин протягнув обох борців до втішних сутичок. Ну і поки що жодних проблем немає у Стрільчука. Зараз бачимо, тампон випав з носа у Волошина. Ну нічого не вдається Марко. Щось намагається, звичайно, тут немає плотного захвату, ну і таким чином зрив фіксує рефері. 17 секунд до завершення цієї сутички. Спокійно контролює Стрільчук. Ну і не ризикує Едуард. Ну і ризикувати у цьому випадку не потрібно, звичайно ж. Ну і таким чином, друзі, з рахунком 3-1 перемагає Едуард Стрільчук, ну і стає бронзовим призером чемпіонату України U23. Звичайно, засмучений. Марко Волошин розуміє, що міг по-іншому провести цей поєдинок, але, звичайно,
Медведчук на досвіді відборовся зі своїм опонентом. Ну і ми, друзі, чекаємо на наступний бронзовий фінал, який відбудеться у вазі до 63 кілограмів. Друзі, вагова категорія до 63 кілограмів. Роман Довгеї проти Олександра Шевчука. Протистояння Закарпаття проти Тернопіль. Роман Довгей у червоному тріко. 19-річний хлопець, який представляє ШВСМ Закарпатської області, місто Мукачево. Неодноразовий учасник чемпіонатів України U20 і U23, також боровся серед дорослих, але у вазі до 55 кілограмів, до 63 кілограмів. Ми також його бачили, але там він не здобував для себе нагород. Ну, зараз Довгей може стати бронзовим призером першого для себе чемпіонату України U23. Зупиняйся, Саня. Тисне зараз Довгей. Не зупиняйся. Поки що намагається заробити активність для себе Роман. Ну, не вдається йому це. Хороший захват, мощний. Рахунок вже стає 3-0. Ми бачимо, там пропустив двохбальну дію Довгей від свого суперника. Ну, ще й бал заробляє таким чином Шевчук. Ну і впевнено, перевага для Олександра у цьому поєдинку. Ну, зараз спроба виконати накат Шевчука. До речі, Шевчук є бронзовим призером чемпіонату України серед спортсменів до 20 років. У 22-му році він здобував бронзу на тому турнірі. Боровся також і серед дорослих у вазі до 63 кілограмів. Але посів на останньому чемпіонаті України лише 14 сходин. Сам, Саня, не спи, сам! Саня, сам, починай! Не ризикує зараз Шевчук, спокійно контролює свого суперника. Ну і Довгий нічого не може вигадати, а ось тут ледь-ледь китком через тегно не затягнув свого суперника, але тут все ж таки зрив фіксують судді. Точніше рефері цього поєдинку. Але спроба непогана була від Шевчука. Ну, точніше від Довгея, вибачаюсь. Потрібно ризикувати. Потрібно ризикувати, потрібно боротися, потрібно шукати свій прийом. Трохи менше хвилини залишається до завершення першого періоду цього протистояння. Зараз забирає ручку суперника Довгея, зав'язав, але одразу ж розірвав захват Шевчук. Саня, сам кисті контролюй! Сам, Санька! Підказує Шевчуку, що потрібно контролювати кисті. Ну і знову спроба зав'язати ручку суперника від Довгея. Захищається зараз Шевчук. Ну ось тут кочерга з колін. Подивіться, що виробляє зараз Довгей. Але тримає однією рукою голову суперника Шевчук. Не дає супернику ось тут взяти два бали. Ось тут все ж таки є два бали, тут без сумнівів. І тут є спроба висіду була, точніше, у Шевчука у цій ситуації. Якщо б зробив це Олександр, було б дуже видовищно. Але все ж таки на останніх секундах першого періоду здобуває два бали, Довгий і скорочує відставання від свого суперника до мінімуму. Ось вона, ця кочерга. Від
спортсмена у синьому трико, у червоному трико, вибачаюсь. Навіть вертушка спробувала накрутити, таке враження, щось ніжко чергає та вертушкою у виконанні Довге. Ну і таким чином рахунок стає 2-3. Чекаємо на початок другого періоду. Тож, друзі, друга трихлинка вже розпочалася і активно її розпочинає Шевчук. Шлунгують хлопці. Ми бачимо, тут намагаються провокувати навіть свого суперника. Шевчук, але поки що нічого не вдається. Ось тут вже відповідь від Олександра. Ну і тут Богдан Ковернюк. Досвідчений український борець, а нині наставник, який секундує. Роману Довгею підказує своєму підопічному, що не потрібно вестися на ось такі провокації від суперника. Цікавий поєдинок, інтригуюче протистояння. Це найголовніше для глядачів, для любителів греко-римської боротьби. Ну що тут? Пасив. Пасив все ж таки дають. Шевчуку бал заробляє Довгий. Ну і тепер за останньою виконаною дією саме попереду Роман. Що там трапилося, поки що не зрозуміло, воко влучив, мабуть, Ткачук своєму суперникові. Ну і тут медичний тайм-аут. Роман Довгий програв в одній чверті фіналу Юрію Товту. А ось Олександр Шевчук виграв свого земляка, також представника Тернопіля Василя Васильківського. Ну і далі Шевчук вже програв в одній другій Юрію, який буде боротися з Василем Мишаничем. Ну і таким чином саме ці два спортсмени змагаються зараз за бронзу. Ну що? Вийде зараз на кату Довгий чи ні? Зустрічає одразу ж тазом свого суперника. У цій ситуації Шевчук грамотно відзахищав щось в партері, ну нічого не даючи зробити своєму супернику. 3-3 залишається рахунок. Програє поки що Олександр Шевчук. Ми бачимо, який характер проявляє Довгий. Адже з рахунком 0-3 програвав Роману по ходу першого періоду. Збирає ручку, зараз Шевчук, ну і знову спроба кошерги у виконанні Довге. Захват з рукою головою від Шевчука, але ні, не вдається зараз. Олександр помиляється, накриває його, суперник ще 2 бали заробляє Довгий. І рахунок вже стає 5-3, є змога покласти свого суперника на туше. Але намагається мостити зараз Шевчук, вже майже на краю килима Олександр. Ну що тут, все, туше, зафіксував суддя. Ну і таким чином Роман Довгий на характері просто вигризає перемогу у цьому протистоянні. Ну і стає бронзовим призером чемпіонату України у вазі до 63 кілограмів. Друзі, ми чекаємо з вами на наступний поєдинок, який вже відбудеться у категорії до 67 кілограмів. Ну що, друзі, тепер поєдинок за бронзу у вазі до 67 кілограмів.
Ярослав Кулинич, представник Харкова, який у червоному тріко. Ну, його суперник Микола Лісовець, вихованець Дніпровської школи боротьби. Звичайно, тут всі підтримують Лісовця, а він же є господарем турніру, ну і намагатиметься подарувати ось цю перемогу для своїх прихильників. Спокійно поки що контролює свого суперника Кулініч. Забирає центр килиму, ну нічого не дає у цій ситуації зробити Лісовцю. Лісовець неодноразовий учасник чемпіонатів України U20 та U23, але там він не здобував для себе нагород. Ну, Ярослав Кулініч. Ярослав Кулініч – досвідчений борець, не за роками, звичайно ж, неодноразовий учасник чемпіонатів України U20, U23, також приймав участь на українській першості серед дорослих. Але у вазі до 72 кілограмів, до речі, також боровся на останньому Кубку України серед дорослих. Він змагався у вазі до 67 кілограмів. Перший бал заробляє Кулініч. Двігаться, Коля, по кругу. Ну і відкриває рахунок у цьому поєдинку. Ставлять до партера зараз Лісовця. І є змога, звичайно ж, збільшити свою перевагу на супернику. Тут все буде залежати, звичайно ж, від Ярослава. Тож дивимося, друзі. Рухається зараз Лісовець, стирає за хвост свого суперника. Спроба накатити опонента від Кулініча, але поки що не вдається це зробити Ярославу. Ось тут тазом вибитий це робить Кулініч. Вмостить одразу ж Лісовець, ну і залізні два бали зараз у цій ситуації здобуває Ярослав. Ну і Іван Кукушкін, рефері цього поєдинку, показує на центр килиму. Рахунок вже 3-0 на користь харків'янина. Як же відповість Лісовець у цій ситуації? Потрібно шукати прийом у стійці. Ближе. Але Кулініч грамотно працює зараз, нічого не даючи своєму супернику. Виступає зараз Ярослав. Ну, тут зрив, звичайно ж, без захвату. Намагався викинути кидок з колін, ну все зайве. Ось все зайве від Лісовця, попередження від Кукушкіна. Ну, не потрібно, ось тут надмірних емоцій, потрібно боротися. Але точно ось так себе не поводити на килимі. Одна хвилина залишається до завершення першого періоду. Звичайно ж, можна зрозуміти, Лісовця роздратований, що нічого не вдається. У дебютній трихвинці цього протистояння. Але спокійно себе почуває зараз у цій ситуації. Ярослав Кулініч. Іди ногами, підкади ближче. Ми бачимо знову, нічого не вигадує Лісовець. Акуратно. Навіть не намагається зав'язати руку суперника і нав'язати свою боротьбу. Чекають же хлопці завершення першого періоду, ось так поступово відштовхує свого опонента Кулініч. Ось такий в нас бронзовий фінал у цій ваговій категорії. Зараз потиснули один одному руки хлопці, ну і чекаємо вже на початок другого періоду з нетерпінням, який вже розпочнеться через 30 секунд. Що, друзі, другий період бронзового фіналу між Ярославом Кулінічем та Миколою Лісовцем. Вагова категорія до 67 кілограмів. Ну і, звичайно ж,
цей поєдинок за бронзу чемпіонату України Ю-23, який проходить у місті Дніпро. Фантастична просто організація, справжнє свято боротьби дарує нам це містечко. Гадаю, що тут ніхто не очікував, що саме так Дніпро буде приймати всеукраїнський форум. Ближе ногами. Зараз рив від Колініча намагався накрутити вертушку Ярослав. Не вдалося йому нічого у цій ситуації. 3-0 залишається рахунок. Ну, зараз потрібно заробляти активність лісовцю. Ну і він це робить. Один бал для Миколи, він скорочує відставання від суперника. Рахунок стоїть 1-3, ну і Колінча ставлять до партера. Зауваження до лісовця від Івана Івановича Кукушкіна. Все по свистку потрібно робити. Ну і зараз дивимося, що вигадає лісовець від ситуації. Захват за груди від Миколи, спроба виконати переворот накатом. Але поки що нічого не вдається лісовцю. Але потрібно шукати прийом. Ні, все ж таки нічого не вдалося дніпрянину. Ми зараз знову стійк. 1-3 залишається рахунок. Ну, зараз почне контролювати свого суперника знову. Кулініч нічого не дають, грамотно захищаючись. Ну, ось так на задньому плані ми бачимо наставника Кулініча Віктора Клінцова, який також тренує і Євгена Дубовика, і Рамазана Пашаєва. Ну, і багатьох інших молодих борців. Ну, звичайно ж, Руслан Абдіїв також не згадав про цього хлопця, який бореться у вазі до 82 кілограмів, який буде змагатися за золото на цьому чемпіонаті України. Дуже цікава сутичка у цій категорії. На нас очікує Руслан Абдіїв проти Івана Чмира. Чо руки зверху, Коля? Чо руки зверху? Нічого не вдається лісовцю. 52 секунди до завершення цього поєдинку. Продовжує контролювати свого суперника Колініч, грамотно захищаючись. Ну і бачимо головою зараз. Просто головою зараз пішов на свого суперника лісовець. Ну знову емоції. Знову емоції, ну і справедливі 2 бали для Колініча. Не розумію, навіщо себе так поводити на килимі. Потрібно боротися, але точно не бити головою свого опонента. Ну, дивує рішення лісовця у цій ситуації. Так, нерви, так, емоції, але потрібно їх контролювати. 3-1 залишається рахунок. Ну, спокійно поки що перемагає свого суперника Колініч. Нічого не вдається лісовцю. Ну і таким чином з рахунком 5-1 перемогу у цьому поєдинку здобуває Ярослав Колініч і стає бронзовим призером чемпіонату України Ю-23. Наступна категорія 72 кілограми, на яку запрошується Анатолій Паснак, Тернопіль, і Мар'ян Головковський, Рівне. Ну що, друзі, тепер же бронзовий фінал у вазі до 72 кілограмів. Анатолій Паснак проти Мар'яна Голубовського. Дуже цікаве протистояння. Анатолій Паснак – один із лідерів
вікової категорії U20, але у вазі до 67 кілограмів. Ну і зараз Анатолій може стати бронзовим призером чемпіонату України, але потрібно, звичайно ж, здолати потужного Мар'яна Голубовського, який є фаворитом цього протистояння, тут без сумнівів, зважаючи на досвід Мар'яна і на його регалії. До речі, обидва спортсмени поступилися харків'янину Дмитру Васильєву. Якщо Голубовський програв в одній-другій, то Анатолій не зумів виграти свій поєдинок на стадії 1/8 фіналу. Зараз перший бал здобуває Голубовський, ще два бали, виходить переворот накатом у Мар'яна, рахунок стає 3-0. Спроба витягнути свого суперника за задній пояс від Голубовського, але зараз йому нічого не вдалося зробити у цій ситуації. Поки що впевнена перевага для Мар'яна у першому періоді цього протистояння. Мар'ян Голубовський вигравав чемпіонат України серед спортсменів до 20 років. Боровся також і на чемпіонаті України U23, але минулого року він не здобував для себе нагороди у цій віковій категорії. Ну і також є учасником чемпіонату України серед дорослих. Що стосується Анатолія Пасника, то він є вихованцем Тернопільської школи боротьби. Тренується під керівництвом Віталія Ліщинського. Ну і подивіться, ось як спокійно два бали зараз заробляє Голубовський. Пройшов у корпус свого суперника. Ось так намагався викинути кидок прогином, але там в небезпечне положення не впав Анатолій. Ну і таким чином ще два бали заробляє Голубовський. Анатолій Пасник, який є недоразовим учасником чемпіонатів України U17, U20, на Кубку України. Серед спортсменів у цій віковій категорії він здобував бронзу. Ну і зараз Пасник, звичайно, робить крок назад від п'єдесталу пошани на цій українській першості. Поки що впевнено себе почуває Голубовський, ну і жодного шансу він для свого суперника не дає. Тож, друзі, перший період завершено. Комфортна перевага для Мар'яна. Рахунок 5-0 на користь спортсмена з Рівного. Ще, друзі, другий період розпочався. Ну і знову тут дає пробити ручку Анатолій Пасник своєму суперникові. Ну, тут повний контроль від Голубовського у цій ситуації. Ну, подивіться, що тут виробляє Мар'ян. Ногою собі допоміг у цій ситуації. Показує зараз Голубовський. І звертається до рефері у цій ситуації Мар'ян. Пасів красний! Красний пасів! Пасів красний! Нічого не вдається Анатолію Паснику. Пасів красний! Рахунок залишається 5-0. Ну там бал не заробив у минулій ситуації Голубовський. Адже рефері показав, що за ногу схопив свого суперника у тій ситуації. Ну що тут, заробляє активність Пасник. Так, все ж таки перший бал для Анатолія.
Зараз подивимося, що вдасться вихованцю Тернопільської школи боротьби в партері зробити Мар'яну Голубовському. Ще одна спроба виконати накат від Анатолія, але і вона є невдалою. Потрібно шукати свій прийом у стійці зараз паснику, але мало що вдається у цьому поєдинку. Красний пасів! Півтори хвилинки, Мар'ян! Контролюй. Поки ще повний контроль від Мар'яна Голубовського. До речі, який є бронзовим призером юнацького олімпійського фестивалю 2019 року. Красний пасів. Але ось і до 65 кілограмів. Також був третім на чемпіонаті світу серед юніорів Голубовський. П'ятим на чемпіонаті Європи U20, там він за крок зупинився від бронзової нагороди. Ну і зараз він може здобути чергову для себе медаль, але вже на українській першості U23. Підказує там Віталій Ліщинський і Анатолію Паснику, як потрібно працювати, звичайно ж, не дуже задоволений у минулому титулований український борець, який виступав у вазі до 84 кілограмів своїм підопічним. Повний контроль від Голубовського у цій ситуації. Ну і не знає, що зараз вигадати пасник. Просто не знає, що робити. Зараз у цій ситуації Анатолій тут ногою собі допоміг. Пасник, зауваження від рефері. Не намагаюся тут щось вигадати. Пасник на останніх секундах цього протистояння. Рахунок залишається 5-1. Потрібно йти ва-банк. Потрібно щось вигадувати паснику, але все. Немає часу просто Анатолія. І таким чином Мар'ян Голубовський здобуває бронзу у вазі до 72 кілограмів. Ось так. Важко. Важко вдався цей поєдинок Анатолію Паснику. Але справедлива перемога, заслужена перемога для Мар'яна Голубовського на цьому чемпіонаті України. Друзі, ми чекаємо з вами на наступний поєдинок, який вже відбудеться у вазі до 77 кілограмів. Наступна категорія 77 кілограмів, і на канал запрошується Володимир Павленко, Київська область, і Станіслав Соболь, Харків. Ну що, друзі, наступний поєдинок. Вагова категорія до 77 кілограмів. Володимир Павленко проти Станіслава Соболя. Ось таке протистояння у цій олімпійській ваговій категорії. Володимир Павленко, борець у червоному трико, який представляє Київщину. Неодноразовий учасник чемпіонатів України серед дорослих. Але там від нього не було нагород. Ну і, до речі, на чемпіонаті України U23 минулого року він завоював срібну медаль. Але на цьому турнірі йому не вдалося дійти до фіналу. Ну і проти нього, звичайно ж, Станіслав Соболь. Бронзовий призер чемпіонату України U20 минулого року і чемпіон України U20 поза минулого року у вазі до 77 кілограмів. Ну і першого до партеру ставлять саме Володимира Павленка.
Є спроба у Соболя зміцнити свою перевагу над опонентом. Затас намагається накатити, який же боковий пояс від Соболя. Ну і залізні два бали від Станіслава у цій ситуації. Як же він витягнув свого суперника. Ну і бачимо, дуже важко зараз вихованцю спортивного клубу Криківщина боротися на рівних з Соболем. Соболь представляє Харків. Ну, до речі, і за рукою не стоя, шагай ногами вперед. Саме ці хлопці програли Микиті Політаєву, який буде боротися у фіналі проти Ірфана Мірзоєва. Дуже цікаві фінали на цій українській першості, інтригуючі поєдинки, і дуже важко виділити явних фаворитів у багатьох вагових категоріях. Ну і не виняток вага до 77 кілограмів. Домінірую. Спокійно поки що контролює свого опонента Соболь. Нічого не можу вигадати Павленко у цій ситуації. Туди, 33 секунди до завершення першого періоду. Не ризикує. Не ризикує зараз Павленко, хоча й, можливо, можна було під завершення першого періоду скоротити відставання від свого суперника. Але все ж таки зараз Соболь спокійно себе почуває. Ну і таке чином, друзі, завершується в нас перший період, рахунок 3-0 на користь Станіслава Соболя. Ну і чекаємо на другу трихвинку цього протистояння. Отож, друзі, другий період розпочався і одразу ж дуже активно намагаються боротися обидва борці. Ми бачимо навіть дуже жорстко, і Соболь поки що намагається не пропустити ось цю активність. Не дати супернику все ж таки заробити бал. Ну, не хоче все ж таки захищатися в партері Станіслав. Тут можна зрозуміти, потрібно боротися, потрібно не давати Павленкові нічого зараз робити у стійці. Ну і продовжувати боротися. Сергій Мальцев. Саме у куті Станіслава Соболя. Саме він підказує своєму підопічному, як потрібно зараз відпрацювати. Ну і ще один бал заробляє Соболь, збільшує свою перевагу на суперником, рахунок стає вже 4-0. Ну і погіршує Павленко свої шанси на перемогу у цьому бронзовому фіналі. Нагрузили старт. Ось тут витягує заднім поясом, ну і робить накат. У такій ситуації ще один і Соболь. Ну і що тут? На цьому все. Так, на цьому все. Дострокова перемога від Станіслава Соболя у цьому бронзовому фіналі над Володимиром Павленко. 8-0. Дуже яскрава боротьба від Соболя на цьому турнірі. Ну і ми чекаємо на наступний бронзовий фінал, який вже відбудеться у вазі до 82 кілограмів.
Наступна категорія 82 кілограми. На клин запрошується Антоній Внученко, Вінниця. Олег Лущан, Київ. Ну що, друзі, Антоній Внученко проти Олега Лущана. Вагова категорія до 82 кілограмів. Ну і черговий бронзовий поєдинок на чемпіонаті України Ю-23. Антоній Внученко борець у червоному тріко. Антоній Внученко є бронзовим призером чемпіонату України Ю-20. Поза минулого року неодноразовий учасник чемпіонатів України Ю-23 та серед дорослих. Ну і зараз Дученко намагається заробити два бали. Подивіться, яке ж проведення від Антонія, але ледь тут не помиляється. Вінчанин, не даючи представнику Києва заробити два бали. Але все ж таки там Олег Лущан вийшов за Києвом, ну і таким чином бали заробляє саме Внученко. Немає серйозних досягнень у кар'єрі Олега Лущана. Ну і ось перша вагома нагорода для нього сьогодні може бути. Потрібно шукати зараз прийом Лущану. Іщи, Олег, сам! Ось тут забиває ручку знизу. Внученко, а що тут? Порушення правил, ну і зауваження від рефері цієї сутички Володимира Запорощенка. Легендарного минулого борця, минулого борця, майстра спорту міжнародного класу Радянського Союзу, греко-римської боротьби, звичайно ж, ну, який чудово і плідно працює на тренерському поприщі. Здобуває бал. Зараз Внученко робить рахунок вже 2-0 на свою користь у першому періоді. Ну, може його збільшити. Повзи. Подніми задницю, пусти грудь на землю. Захват за пояс від Внученко. Ай-яй-яй, як же помиляється зараз Антоній у цій ситуації. Все зробив правильно. Але накрив свого опонента Лущан. Але спроба була просто фантастична від Внученка. Помилився Антоній у цій ситуації, на себе просто кинув свого опонента. Не потрібно цього робити. Ну ось так подарував бали для свого візові Внученка. Ну зараз Лущан намагається накатити Внученка, але не вдається йому це зробити. Виграй руки, потім остальное. Давай. Ну і Сергій Андрієв зараз, звичайно, вносить корективи у боротьбу свого суперника, у боротьбу свого підопічного, вибачаюсь, який вже попереду за останньою виконаною дією в першому періоді в сутичці проти Внученка. Антоній Внученко – вихований спортивного клубу «Сокіл», що у місті Вінниця. Ну і тримується під керівництвом Сержанюка, майстер спорту міжнародного класу, який зараз чудово працює вже на тренерській діяльності. Дві руки знизу, забуває зараз Внученко і намагався зараз закинути свого суперника. Лущан. Ну, пойдемо. За дві ручки намагався виконати дію Лущан, сконтрити, але не вдалося Олегу. Ну ось тут і челендж викиде кут вінничанина. Дивимося ще раз, ось тут переведення від Внученка. Це все ж таки минулі нам яскраві моменти демонструють. Одразу ж на початку першого періоду. Але як же потім намагався провести свою контратаку Лущан ось тут. Підхопив свого суперника.
за пояс і, звичайно ж, зробив накривання у цій ситуації. Лущан. Ну і заробив для себе такі потрібні 2 бали. Ну і що тут? Яке ж рішення прийме судді? Так, челендж відхилено. Ще один бал заробляє зараз Олег Лущан. І рахунок вже стає 3-2 на користь підопічного Сергія Андрієва. Ось тут захват майже був з рукою, головою у виконанні Дмиченка, але поки ще нічого не вдалося у цій ситуації Антонію. Руки на місці! Руки на місці! Руки на місці! На місці руки! Продовжується в нас, друзі, другий період. Мінімальна перевага є у киянина над своїм опонентом. Нічого поки що не вдається в Дмиченку. Неймовірні емоції, звичайно ж, від секундантів обох борців. Внимательно кочергу смотри. Внимательно кочергу. Вот так, руки на місці. І ще раз, друзі, нагадаю, вагова категорія до 82 кілограмів. Руки на місці! Здравствуй, пасмітля! Руки! Розвернись! Руки на місці! На місці! Ну і черговий бронзовий поєдинок. Так, другий бронзовий фінал у цій ваговій категорії. Якщо не впевнений, не робити. Якщо впевнений, просто так не робити. Не захватити, не робити. Що тут, друзі, знову невдоволення. Знову якісь є непорозуміння, і Володимир Запорошенко зараз ставить до партера саме Антонія Дмиченка. Не треба нічого робити. Не треба. Намагається ось тут взяти захват Олег Лущан, ну і підказують Лущану, що не потрібно нічого робити. Адже за останньою виконаною дією саме попереду Лущан. Захват за пояс. Від Олега. Ну і все на цьому. Ні, все ж таки там змінили цифри на табло. Ну і зараз ми бачимо рахунок 4-2 на користь Лущана. Там все ж таки помилилися судді. І 2 бали має комфортну перевагу над своїм опонентом саме Лущан. І ось тут подивіться, яка ж кочерга від Антонія Дмиченка. І що тут, 2 бали дають. 2 бали дають все ж таки у цій ситуації Антонію. Ну і тепер же Лущан програє. Тепер же Лущан програє своєму опоненту. Підтискає зараз Олег. Забуває руку знизу. А ось тут що? Не фіксує судді зрив. Не фіксує судді зрив у цій ситуації. Чи все ж таки фіксують? Зараз знову будемо дивитися. Зараз знову буде перегляд вже наступного епізоду. 4-4 рахунок. Тепер же за останню виконану дію саме попереду Антонія Дмиченка. Суддівська нарада. Яке ж рішення вони приймуть? Тут багато ще буде залежати від цього вердикту. Але все рівно, лише не потрібно набирати бали, адже навіть якщо не зарахують суддію Дмиченко, то все рівно Олег буде програвати у цьому протистоянні. Нічого не даю зараз судді, рахунок залишається 4-4. Але все ж таки за останні виконані дії саме попереду Антонія Дмиченка. Давай, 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 давай!
Немає вже сил таке враження, Лущина не знає, що вигадувати у цій ситуації Олег. Що тут знову, черговий зрив. 26 секунд до завершення цього поєдинку. До речі, обидва борці програли Івану Чмиру. Ну і зараз ще два бали заробляє Внученко. Рахунок стає вже 6-4 на користі вінчанина. Спроба витягнути свого суперника заднім поясом, але вже там за килимом був Олег Лущан. Чи вистачить часу Лущану, щоб хоча б щось запропонувати своєму суперникові і вирвати перемогу у цьому протистоянні? Все правильно робить зараз Внученко, грамотно захищається і блокує будь-які дії. Ну і таким чином Антоній Внученко стає бронзовим призером чемпіонату України. Нині 23 у вазі до 82 кілограмів. Наступна категорія 87 кілограмів, і на килим запрошується Микола Кунаховець, Дніпро, і Емін Ісаєв, Харків. Що, друзі, протистояння у вазі до 87 кілограмів. Микола Кунаховець, вихованець Дніпровської школи боротьби, саме господар турніру проти харків'янина Еміна Ісаєва. Секундує Кунаховцю майстер спорту міжнародного класу України Владислав Вороний, який виступав у суперважкій вазі до 130 кілограмів, але зараз займається вже тренерською діяльністю. Ну і виховує майбутніх зірок української боротьби. Микола Кунаховець – неодноразовий учасник чемпіонатів та Кубків України серед дорослих. Бронзовий призер чемпіонату України Ю-20. Але у вазі до 72 кілограмів. За два роки ось так набрав вагу Кунаховець. Неймовірний просто переліт з однієї вагової категорії до іншої. Ну, зараз Кунаховець може стати бронзовим призером чемпіонату України Ю-23. Емін Ісаєв, його суперник, бронзовий призер чемпіонату України Ю-20, ну і також добував бронзу на останній українській першості, але серед спортсменів до 23 років. Також неодноразовий учасник чемпіонатів та Кубків України серед дорослих. Ну і зараз Кунаховця першого ставлять до партера. Один бал заробляє Емін Ісаєв. Він вже попереду, ну зараз є змога у Ісаєва, звичайно ж, збільшити свою перевагу. Та Віктор Крінцов активно підказує своєму підопічному, як потрібно зараз попрацювати в партері Ісаєва, але поки що Еміну нічого не вдається. Відстояв зараз Кунаховець. Чудово захистився зараз дніпрянин, ну і Микола не дав жодного шансу своєму супернику. Кожну секунду не стой, да. Не давай йому віддихати вообще. Работай по чуть-чуть. Ми саме почули, так? Що підказує зараз Ісаєву, що потрібно працювати, що потрібно просто не давати продиху своєму супернику. Але дуже важко зараз Ісаєву, таке враження, не знає, що запропонувати, що вигадати. Зараз вже усі дії Кунахової свого суперника блокує. Не давай йому стояти, намагався зараз провалити Кунаховець свого візові, але не вдалося це Миколі. Атака від Ісаєва. Ось такий перший період
в боротьбі за бронзу у вазі до 87 кілограмів. Ну і чекаю вже хлопці завершення першого періоду. На язику є Ісаєв, ну і Конаховець ось так спокійно контролює свого суперника. Не так вже і багато залишається. До завершення першого періоду, ну і все ж таки хлопці дочекались його кінець. Ну і чекаємо ми з вами вже на другий період. Вже на килимі зараз Емін Ісаєв чекає на свого суперника, а ми чекаємо, друзі, з вами на другий період цього поєдинку у вазі до 87 кілограмів. Микола Конаховець проти Еміна Ісаєва на чемпіонаті України Ю-23. Емін Ісаєв розпочинав, до речі, з кваліфікації. Вигравши поєдинок у Максима Щербакова, Житомира, потім переміг в одній четверті Дениса Яремка, але програв у півфіналі Микиті Олексєєву. Що стосується його опонента, то Микола Конаховець розпочав свою боротьбу на цьому турнірі з однієї четвертої фіналу. І одразу ж поступився Олексєєву, який протягнув Конаховця. Спочатку втішний поєдинок, ну і потім Конаховець здолав свого суперника Олександра Афоніна з Києва. Ну і таким чином забезпечив собі місце у бронзовому фіналі. Ось тут було зауваження до обох борців з боку суддів, ну і продовження цього протистояння. Тут захват з рукою головою від Ісаєва. Ми знову тут бачимо удари головою від Ісаєва. Дуже брудні дії зараз у цій ситуації. Емін намагається, звичайно, активно працювати харків'янин. Ну що тут, яке ж рішення приймуть судді. Один бал червоному. Ну і зрівнює рахунок Конаховець. Ісаєва ставлять до партера. Важко дихати зараз Ісаєву. Ну і Конаховець вже готовий розпочати боротьбу в партер. Що вигадає Микола? Ось тут, звичайно ж, велике-велике питання. Боковий пояс у виконанні Конаховця витягує свого суперника Микола. І залізні 4 бали від дніпрянина. Фантастика, який же кидок від Конаховця. Дуже швидко Емін Ісаєв повертається на центр килиму. І що тут судома, мабуть, звела ногу Конаховцю. І медичний тайм-аут. Емін, Емін, він поплив, давай, заберіш. Ось такі емоції зараз у нас вирують у спортивному комплексі «Шинник», де відбувається це справжнє борцівське свято. Емін, братка, поработай, 2 хвилини, заберіш, заберіш, заберіш своє, давай, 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 нічого. Там підказують Ісаєву, покачай і знайдеш, знайдеш, доберіш. Що, звичайно ж, є в нього великий шанс. Євген Дубовик, одноклубник Ісаєва, який також тренується під керівництвом Віктора Клінцова, дуже активно підказує своєму товаришеві, як потрібно зараз боротися проти Конаховця. Але Ісаєв поступається з різницею 4 бали своєму суперникові. Ну і зараз буде захищатися Конаховець, але знову Ісаєв б'є головою свого суперника і показує про це Конаховець. Але рефері зараз не робить зауваження Ісаєву. Атака від Еміна. Намагався пройти до корпусу свого суперника Ісаєв.
Ну, поки що нічого не вдається харків'ян. І ось тут все ж таки заробляє активність Ісаєв. Заробляє активність Ісаєв. Звичайно, вдруге він вже не отримує один бал, але все ж таки має чудову можливість зрівняти рахунок. Бодай навіть вийти вперед, адже там за якістю діє від Конаховця на 4 бал. Тут навіть якщо два накати зробить Ісаєв, задній пояс від Еміна, але тут без оцінки. Тут без оцінки там не було ніякого небезпечного положення, але просить виконати свого наставника челендж Ісаєв, але нічого не буде. Тут взагалі без питань до цього епізоду. Ну і два бали тут точно немає. Двох балів тут точно немає. Ну що таке? Ну що там? Ось такий інтригуючий поєдинок, друзі. Ще раз нагадаю, вагова категорія до 87 кілограмів. Вибачте, йдемо по новому. Давай, давай, покачай, покачай, найдеш. Ми бачимо, одразу ж пішов вперед Ісаєв. Намагається, звичайно, знайти свій прийом у стійці. Але дуже важко. Просто штовхатися, потрібно в'язати суперника, потрібно не давати жодної змоги контролювати цей поєдинок. Але немає сил, таке враження у Ісая, вже функціонально підсів Емін. Атака знову від харків'янина, але дуже грамотно працює зараз Конаховець. Настільки грамотно, що не дає бодай жодного шансу своєму супернику. П'ять секунд до завершення цього поєдинку. Що тут спроба? Спроба ось тут виконати ось цю білку від Ісаєва і одразу ж нерви від харків'янина, який засмучений своєю поразкою у цьому бронзовому фіналі. Звичайно, його можна зрозуміти, але не потрібно ось так емоційно реагувати на це фіаско. Ну і таким чином Микола Конаховець стає бронзовим призером чемпіонату України у вазі до 87 кілограмів. Друзі, а ми чекаємо з вами на передостанній бронзовий фінал, який відбудеться у вазі до 97 кілограмів. Ну що, друзі, протистояння у вазі до 97 кілограмів. Руслан Гончар, ще один вихованець харківської школи боротьби, ну який зараз бореться за бронзу проти Олександра Примаченка. І ось тут яка ж кочерга залітає від представника Черкас Примаченка і одразу ж хапається за плече його суперник. Ой-ой-ой-ой. Зараз давайте дивитися на повтор цього епізоду. І одразу ж Дмитрій Тимченко біля свого вихованця, але дуже ось так неприємно зазнав травми Олександр Примаченко. Олександр Примаченко, бронзовий призер чемпіонату України серед дорослих у вазі до 82 кілограмів. І, до речі, є неодноразовим учасником дорослих турнірів. Але зараз він пропускає просто шалену кочергу від свого суперника.
давайте дивитися на повтор. Цього епізоду дуже хочеться, я гадаю, що режисери трансляції нам його покажуть. Ось так запустив Руслан Гончар свого суперника, феноменальна просто кочерга від Гончара. Ой, від Примаченка, вибачаюсь. Від Примаченка, ну і ось тут не продовжиться цей поєдинок. На програмі спортсмена у червоному трико перемагає Олександр Примаченко, Черкаси. Так, не продовжує цей поєдинок Гончар, ну і таким чином бронзовим призером чемпіонату України стає саме Олександр Примаченко. Подивіться, ось тут просто призимується невдало на плече Гончар. Ми, звичайно, бажаємо найголовніше здоров'я, ну і поскоріше відновитися від отриманої травми. Ну а ми, друзі, чекаємо на вагову категорію до 130 кілограмів. Антон Сяпіцький, Житомир. Святослав Калашніков проти Антона Сапіцького. Бронзовий фінал у вазі до 130 кілограмів. Святослав Калашніков вже досвідчений борець, який неодноразово приймав участь у чемпіонатах та кубках України. Ну і сьогодні проти нього Антон Сапіцький. Вихованець Житомирської школи боротьби, підопічний Петра Піскуна. Молодий хлопчина, хлопчина, якому лише 19 років. Неодноразовий учасник чемпіонатів України, U20. Ну і, до речі, був на Кубку України третім серед спортсменів до 20 років у цій ваговій категорії. Ну і, звичайно ж, Святослав Калашніков. Святослав Калашніков – бронзовий призер чемпіонату України. Неодноразовий бронзовий призер чемпіонатів України серед дорослих. Також був третім на Кубку України серед дорослих. Ну і також був бронзовим медалістом на чемпіонаті України U23. І ось ще одна спроба здобути медаль на всеукраїнській першості у вазі до 130 кілограмів. Але, звичайно ж, проти цього саме Антон Сапіцький. Бере захват Сапіцький, але поки що нічого не може зробити у цій ситуації. Так, він здобув один бал, але потрібно реалізовувати себе в партері. Потрібно здобувати бали в партері. Він вже заробив активність Сапіцький, але розвинути її не зміг. Контролює поки що свого суперника Калашніков без жодного сумбуру. Від Святослава, який представляє Луганщину. Все суперважка вага, звичайно, тут зовсім інші швидкості, але і зовсім інше видовище. Минута ще, Антон, минута. Просто йде на свого суперника Сапіцький, нічого не вигадуючи. Ну, звичайно, Калашніков – той спортсмен, який може в будь-яку секунду покарати свого опонента за будь-яку помилку. Тим паче, досвід просто у Калашнікова божевільний. До речі, що і Сапіцький, що і Калашніков програли свої поєдинки Івану Погорєлову, представнику Одещини, який буде боротися у фінальному протистоянні проти титулованого Михайла Вишневецького, проти лідера нашої національної збірної України у цій ваговій категорії.
чекають борці вже завершення першого періоду. Рахунок 1-0, рахунок мінімальний на користь Сапіцького. Але попереду заключна трихвилинка. Ну що, друзі, все готово до початку другого періоду поєдинку за бронзу чемпіонату України Ю-23 Святослав Калашніков проти Антона Сапіцького. І одразу ж активно розпочали хлопці. Калашнікову потрібно зробляти активність. Ось тут ось ці удари від Сапіцького і Калашнікова. І одразу ж зауваження від рефері. За ось важко назвати швунгами, так? Адже швунги не заборонені у боротьбі, просто удари по потилиці від обох борців. Ну, зараз намагається тиснути Сапіцький, намагається не поступатися за активністю своєму супернику. Там відкоївся пластир на правому коліні у Калашнікова, але звичайно, Святослав не звертає на це уваги, продовжує боротися. Ну і намагається контролювати свого суперника. Але все ж таки заробляє один бал Калашніков, ну і ставлять до партера саме Антона Сапіцького. Тока, в одну сторону кажуть. Сапіцький, який розпочинав свою боротьбу на цьому чемпіонаті України, саме з кваліфікації, вигравши сутичку Владислава Чорторинського. Але потім все ж таки в наступному колі у півфіналі він програв саме Погорєлов. Ну і зараз Калашніков, його спроба. На захват, на наказ взяв Святослав, за груди намагається все ж таки виконати свою дію. Ну і це вдається Калашнікову. Два бали заробляє зараз Святослав, і він вже попереду з рахунком 3-1. Все ж таки знайшов свої два бали в партері Калашніков. Ну і далі вже не продовжив свою дію. 3-1. Поступається зараз Сапіцький. Менше 2 хвилин залишається до завершення цього поєдинку. Святослав Калашніков, який одразу ж в кваліфікації поступився Погорєлу. Звичайно, чекав на те, щоб Іван вийшов до фіналу. Ну і Одесит все ж таки пробився до золотого поєдинку. Ну і далі у втішній сутичці Святослав Калашніков здолав киянина Олександра Тарасюня. Ну і таким чином вийшов до бронзового фіналу чемпіонату України. Зараз у петлі контролює свого опонента Калашніков, блокує усі дії Сапіцького, але і Сапіцький не такий активний, звичайно ж. Дозволяє своєму суперникові блокувати дії, ну і спокійно ось так тримати захват у стійці. Потрібно щось вигадувати Сапіцькому. П'ятдесят секунд до завершення цього поєдинку. Зрив. Тут 100% зрив від Антона. Ну і знову стійка. Пішов на свого суперника. Ось так плечем Сапіцький. Але для Калашнікова поки що все спокійно. Дуже впевнений у своїх силах Святослав. Ну, нічого не дозволяє своєму супернику. 3-1 рахунок. Так, здавалося б, хитка перевага, але за такої боротьби від Калашнікова, гадаю, що його прихильникам не потрібно турбуватися. 15 секунд до завершення цього поєдинку. Нічого не вдається Сапіцькому, ну таке враження, вже знітився. Антон, черговий зрив. 4 секунди. Лише 4 секунди у представника Житомира залишається. Ще одна активна дія від Сапіцького, ну і все. Таким чином Антон Сапіцький програє у бронзовому фіналі Святославу Калашнікову. Ми вітаємо Святослава, який здобуває бронзу чемпіонату України Ю-23 у вазі до 130 кілограмів.